А поки в Коломойську хай і мільярдні, але вже ніби як фінальні, останні, сподіваємось, назавжди бонуси, Ахметов вріс в енергетику системно, глобально і надовго. Що сказати? Головний енергетичний немонополіст. Настільки немонополіст, що заради нього посунулись, а точніше їх посунули, власне, державні атомні станції. Ну, серйозно. На державному рівні прикрутили найбільш дешеву електроенергію, державну атомну, аби найдорожчій, приватній і переважно ахметівській легше дихалось. Новий рівень стосунків, який коштував державі, ну, знаєте, там загальну суму порахувати неможливо, стільки нулів, що в екран не влізуть, а ось безпосередніх збитків атомна енергетика отримала на 5 мільярдів. Якщо структури Ігоря Коломойського обліплюють державні підприємства і через різні схеми висмоктують з них гроші, то структури, не побоюсь цього слова, легендарного олігарха Рената Ахметова б'ють, можливо, не так масово, але не менш потужно. Взагалі, підігрування бізнесу Ахметова коштує державі мільярди гривень. Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» – державне підприємство, яке управляє атомними електростанціями. Для нас в них важливо те, що вони виробляють найдешевшу в Україні електроенергію. Зараз ми їдемо на одну із них, нам дозволили познімати, заодно і подивимось, як це все виглядає. До речі, не забудьте підписатися на наш інстаграм, там ми публікуємо те, що не увійшло в сюжет, лінк під відео. Взагалі, атомні станції для держави – це достатньо прибутковий бізнес. Це постійна виручка від продажу електроенергії, відрахування податків у державний бюджет і десятки тисяч робочих місць. Принаймні так було. Зараз же із прибутком, і з податками все пішло не так. І це не так вимірюється мільярдами. Майже 5 мільярдів гривень. Саме з таким мінусом «Енергоатом» закінчив минулий рік. В самій компанії називають кілька причин – від одвічно українського знецінення гривні до дотацій населенню. А ще серед головних причин – примусове зменшення потужності атомних станцій, яке і висвердлило дірку в ці 5 мільярдів. Цифри, до речі, з фінзвіту компанії. І з цією 5-мільярдною дірою вже нічого не зробиш. Україна до неї впевнено йшла, і це вже давно було зрозуміло. Ми про це розповідали ще минулого року. Ну а зараз, а що вже зараз? Давайте поговоримо про це детальніше. Бо 5 мільярдів – це 1,5 річних бюджети Черкас, 2,5 великих реставрації від Зеленського чи 800 новеньких преміальних мерседесів С-класу, які так люблять українські депутати. До речі, якщо ви не бачили наш свіжий сюжет про автопарк народних депутатів, то він ось за цим посиланням. Коротше, 5 мільярдів – це реально багато. І багато настільки, щоб уже почати переживати. В поясненнях компанії походження діри звучить як в будь-яких поясненнях будь-якої компанії. Сухо, складно і абсолютно логічно. Одні енергоблоки АЕС були виведені в резерв, а інші працювали з обмеженнями потужності від 10 до 40%. Нас штучно обмежувало для того, щоб дати перевагу теплової генерації. І тоді говорили, що дуже багато вугілля на складах і зупиняються шахти, і тому потрібно дати шахтёрам працювати. Був час, коли атомна генерація вона виробляла менше, ніж теплова генерація. Нарешті ми дісталися Енергодару, це Запорізька область. Тут знаходиться найбільша в Україні атомна електростанція. Торік тут виводили із роботи 3 енергоблоки, і 2 працювали з обмеженням потужності. Такого взагалі не було ще ніколи. Атомні електростанції мали б працювати в своєму штатному режимі і видавати звичну кількість електроенергії. Але хтось раптом прийшов і сказав «прикручуйтеся». Офіційно це пояснили карантином. Виробництва призупинилися, а потреба в електроенергії впала.
Потреба в електриці цілком можливо впала, але держава припинила їх купляти в тих, в кого вона найдешевша. В державних же атомних станцій. Їм сказали просто прикрутитись. І тут саме час натиснути відео на паузу для того, щоб вгадати в коментарях, хто ж це сказав. Підказка за моєю спиною. Ну і не забудьте поставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі головного корупційного трешу. З 15 енергоблоків працює 10, 5 яких працює з обмеженням. Це більше $1 мільйона на добу недоотримує державна компанія, натомість ці гроші перетікають в руки приватних теплових електрокомпаній. А ось найдорожчу електроенергію з сонячних і вітрових приватних станцій, так звану зелену енергію, ніхто обмежувати не став. Ні, з АЕС нас ще не виперли, я просто з'являтимусь і тут, і там, оскільки зараз про зеленку розкажу саме звідси. Так ось, обмежувати її ніхто не став, а власникам гарантували викуп усього виробленого за доволі високим тарифом. Усього означає прямо-таки усього, навіть тоді, коли державі воно особливо і не потрібно. От тільки зелена енергетика – річ не дуже стабільна. Сьогодні сонячно чи вітряно, завтра ж ні. Тому в українських умовах чим більше задіяно екологічних зелених станцій, тим більше потрібно неекологічних теплових. Ну тобто тих, що смердять паленим мазутом, бо як тільки набігла хмарка, розкочегарюють ТЕС. Це називається маневрені потужності, і на таке тільки ТЕС годяться, адже атомну електростанцію швидко не запустиш. Чому обмежили атомні електростанції? Тому що теплоелектростанції працюють в інтересах зеленки, а зеленці обіцяли викуповувати взагалі все. А зеленки, тобто сонячних панелей, у нас вже о як багато, особливо у Ахметова, і виробляють вони все більше електрики. За розрахунками Міністерства енергетики, в першій половині 2020 року виробництво атомки впало більше ніж на 7%. Зате виробництво на сонячних і вітрових станціях підскочило на 124% у порівнянні з таким же періодом 2019 року. Коли споживання впало, а на країну насунулась криза, державні атомники з їхньою найдешевшою електроенергією, і в цьому є найбільша іронія, стали відчутно недоотримувати гроші, а це потягнуло за собою збитки. Притисло їх настільки, що державна компанія стала жалітися на державу і прямо заявляють, що на ринку електроенергії створені преференції зеленці та тепловикам. Не дивуйтеся, що тут немає людей, тому що це повномасштабний тренажер, аналог реального блоку. До речі, дякуємо вам, що ви активно дивитеся наші відео, і саме завдяки вашій підтримці ми робили сюжети з 3 різних місць України. Лінк на підтримку традиційно під відео. Правильно было бы взять атомную энергетику за базовую и меньше их трогать, а балансировать систему другими какими-то мощностями. Якщо ви зараз обурюєтеся, що ми топимо проти розвитку зеленої енергетики, то ні. Зеленка – це сучасно, здорово і круто, але розвиватися вона повинна за певними правилами, яких має дотримуватися і держава, і основні гравці на цьому ринку. В Україні ж зелена енергетика з її безконтрольною видачею дозволів на станції, дуже високим тарифом, ігноруванням важливих технологічних процесів перетворилась у просто ренту на державному бюджеті. І чи не найбільшу вигоду від утиску атомників і посилення зелених і теплових електростанцій отримує Рінат Леонідович Ахметов, тому що Структури Ахметова – одні з найбільших власників сонячних панелей, а відповідно найбільші отримувачі державних коштів. Б. Теплових електростанцій в Україні 12, і 8 з них належать групі ДТЕК Ріната Ахметова. Тож, хто винен у збитках? Тут, знаєте, цілий ланцюжок, який починається від дозволів та проєктів, а закінчується самим Ахметовим, для якого прибутки понад усе, навіть понад державу і екологію. Чи достатньо цього, аби сказати, що збитки велетня енергоатома, в тому числі і на совісті олігарха, на нашу думку, більше ніж? Чи визнає це він сам? Дуже навряд. Чи вказують прямо винних у самому енергоатомі?
теж ні. Ну бо війна в форматі держава-олігархи хоч і ведеться на усіх фронтах, але жоден із них не Ахметов. Що ж, на сьогодні все. Радий був вас всіх бачити і ще раз подякую вам за підтримку. Побачимось вже за тиждень, а на нашому YouTube-каналі, мабуть, і раніше. Підпишіться на нього. Все, до зустрічі.